У Луцьку пройшов Лучиськ півмарафон-2017. Учасники випробували свої сили на трьох дистанціях – 5, 10 та 21 кілометр. Без підготовки це дуже важко. Було два випадки не дуже приємних, що хлопчини без підготовки бігли і майже на фініші втрачали свідомість, тобто потрібно готуватися. Але насправді будь-хто може підготуватися, не важко, головне – зусилля. Співорганізаторка забігу Лілія до півмарафону готувалася з професійним тренером. Тричі на тиждень дівчина ходила на інструктаж, відпрацьовувала дистанцію. На тривалий біг потрібно, саме головне, це набігати кілометри, намотувати. Не обов'язково, щоб це було швидко, не обов'язково, щоб це було важко, але обов'язково регулярно і збільшувати кілометраж. Півмарафон у місті організовують вже вдруге. Цьогоріч на забіг прийшло понад 500 людей. Це вдвічі більше, ніж було торік. Щоправда, не всі бігуни реєструвалися. Дуже сподобалося нам пробігтися вулицями цього міста. Приїхали всією сім'єю, з дружиною, з дитиною. І будемо ще приїжджати, і будемо ще бігати у вас. Переможцем марафону серед чоловіків став Сергій Оксенюк. 21 кілометр він пробіг за годину 10 хвилин. Серед жінок кращою була Лілія Фіськович. Цю дистанцію вона подолала за годину 19 хвилин. Усі учасники забігу отримали медалі, а переможці – грошові сертифікати – від 1 до 4 тисяч гривень та спонсорські подарунки. Ніж 5 кілометрів.